Відвідати Дубай та Єгипет, побувати всередині людського організму та навіть поплавати разом з китами у Тихому океані, не виходячи з класного приміщення. Все це доступно учням закладу освіти у селі Нижня Апша завдяки окулярам віртуальної реальності. За допомогою окулярів 3D віртуальної та доповненої реальності дітям цікавіший навчальний матеріал, вони ліпше засвоюють знання, вміння, навички. Також, коли провела відкритий урок, я зробила так у формі подорожі урок. Наприклад, учні використовували, зробили певні завдання на уроці. Якщо правильно виконували завдання, то ми за допомогою окулярів подорожували віртуально. Саме у нас була поїздка в Дубай та в Єгипет. У рамках міжнародної взаємодії між Агенцією регіонального розвитку Закарпаття та представниками Словаччини і Румунії Нижньоапшинському ліцею вдалося отримати новітнє цифрове обладнання для покращення надання освітніх послуг для учнів. У рамках цього проєкту нам було забезпечено 14 комп'ютерів моноблоків і 24 очки віртуальної реальності. Очки віртуальної реальності, які в рамках цього проєкту було поставлено. Всі вчителі за допомогою представників Закарпатського інституту після допомоги освіти пройшли курси з використання цих окулярів. Відповідно, в цих же курсах було проведено навчання вчителів по програмі Scratch, програмування у привівченні інформатики. Ну і з того моменту почався процес ефективного використання цих окулярів. Крім того, за останні роки у нас появилися дуже багато цифрових інструментів, проєкторів, планшетів, інтерактивних панелей, телевізорів, ну і все решту. Вчителі закладу чи не щодня використовують сучасне технічне устаткування на своїх уроках, що дозволяє урізноманітнити навчальний процес та дозволяє краще засвоїти матеріал школярам. Є комп'ютери, є інтерактивні дошки і, звичайно, наші окуляри, бо зараз технології йдуть на такий високий рівень і вже всюди використовується. І мені здається, дітям так цікавіше використовувати інноваційні якісь технології під час навчання, їм самим цікаво це, і урок якось проходить на такому темпі, майже швидкому, так скажемо. Працівники ліцею зізнаються, з впровадженням цифрових технологій у освіті побачили позитивну динаміку серед учнів. Діти мають можливість не лише прочитати про будову тіла людини чи історичні процеси, що відбувалися у різних державах світу, але і відчути себе учасниками тих чи інших процесів. Вони в цьому плані набагато краще, ніж за нас, освоюються у них дуже добре. Бо вони вже звикли, що з самого дитинства вони тримають вже ці телефони, смартфони. Звичайно, одне пояснення їм, і вони розуміють, як що робити. Найчастіше обладнання використовують на природничих предметах, адже, як розповідає очільник закладу, для таких уроків доступно більше навчальних програм. Все залежить від контенту цієї програми. Це окуляри VR-клас. Є різні платформи, Oculus, там, Oracle, ще якісь. Всі найбільш ефективне використання на уроках, які є природничими дисциплінами. Хімія, фізика, біологія. Ну і, звичайно, вже там історія, дуже багато контенту є. І ось на цих уроках ми стараємося ці окуляри використовувати. Школярі зізнаються, обожнюють уроки з застосуванням такої техніки. Тому і навчатися стало в рази цікавіше. На другому уроці української мови ми почали дивитися в окуляри. Нам дуже було цікаво. І перше, що ми побачили, піраміду. Вона дуже була цікава, якась то така віртуальна, що як будто я була прям там. І як будто я ще бачила, як будто я була в Дубаї. Дуже було цікаво. Там були пальми, море і все таке. В окуляри було дуже цікаво, як в житті чи там була дуже цікава піраміда, як в Єгипті, мабуть, ти був там. І ще така була вежа. Та на сноуборді ми ще там каталися. Дуже, дуже цікаво. Цифрова освіта – один з провідних напрямків, тому у ліцеї надають їй особливу увагу. Проведений у середу 20 березня семінар для директорів шкіл, під час якого ми продемонстрували всі можливості цифровізації навчально-виховного процесу з використанням не лише техніки, а різних навчальних платформ, типу MozaBook, AirBook, MozaWeb, ну і так далі. Окрім Нижньоапшинського ліцею, європейське обладнання отримала і гімназія в селищі Солотвино. Тому учні мають можливість навчатися за європейськими практиками та розширювати свої знання у сфері цифрових технологій.